Мешканці двох п'ятиповерхівок ще на вулиці Незалежності в самісінькому центрі Сміла б'ють на сполох. Бо вже кожну спробу вийти з будинку або дістатися до власної оселі для них є суцільним квестом. Серед головних завдань – не потрапити під колеса автівок, що обслуговують розміщені в будинку магазини, не втрапити в калюжу чи ще гірше – у ями на шляху до будинку, бо деякі з них перетворилися вже на справжні вирви. Років 5 вже триває. От, 5 років триває, і скільки обращалися з ББ, горісполком, ніхто і ніякої реакції нема. От, фури під'їжджають попід самий дом. Дом аварійний, дуже трясе його цей дом. От, коли в квартирі, то навіть стекла отако ходором ходять. Ну, ніякої реакції, нікому нічого не треба. Суть питання в тому, що просто люди похилого віку не можуть, а це основна частина в цих будинках, вони не можуть нормально, комфортно вийти з власного будинку. Тобто тут ставляться великі габаритні машини, звісно, вони сюди і погано виходять. І тут також, ну, звісно, руйнування дорожнього покриття, будинок на стяжках, тим більше на стяжках, ви ж розумієте, аж вдоль будинку. От, він дійсно, да, документів, коли ми передавали будинок на баланс, нам не надали про стан аварійності будинку і висновки, експертизу. Тобто нам ці документи не надали, але, звісно, коли це робилося, то воно так і є. Тим більше проблема – це одні з самих перших будинків застройок. Тут так само немає, наприклад, підвальних приміщень в першому і в четвертому під'їзді. Тобто це такий же самий будиночок, от 47-й будинок, де от впала лісничний марш. Тобто це проблема вже з цих старих будиночків. Люди просять елементарні речі – спокійного виходу з житлового будинку. От і все. Все, власник приміщення магазину «Зайка» скаже, ми звертаємося, ну, 2-3 роки, це вже я навіть по своїй пам'яті, але це ми просто звертаємося, це вже крик був душі і все. Солідарними з жителями двох багатоповерхівок є і власники нежитлових приміщень, що розміщені у цих будинках. Я б'ю на сполох через те, що йде руйнація будинку. От дивіться, оце майже постійно, це зараз немає. Дивіться, що коли проходить дощ. Вся вода підходить під фундамент, проходить руйнація фундаменту, проходить руйнація будинку. Так як будинок у нас в аварійному стані, в общем, все може случитися. Я зверталась зараз, скажу коли, 20.12.19 року. Я написала, була заяву. Мою заяву передали в ЖКХ. Так як у нас в ЖКХ постійно міняється керівництво, ця заява ніяк не доходить до рук. Треба якось вирішувати це питання. Чекати вже немає. Чекати нема коли. Тут раніше був великий проєкт, який з до магазину. Це коли пристройки. Так, власники магазину зробили термінал для приймання грузів. Ну, потім вони вирішили зробити приміщення складське, а грузи всі завозять аж сюди, аж під самим фундаментом, ну, навіть не під фундаментом, а під самими вікнами приміщення. Налагодити тут під'їзд обов'язково, да, і згодні з тим, що треба відокремити прохідну зону, да, щоб нічого не заважало ні машинам під'їхати, і люди ходили, був доступ. Неодноразово писали звернення до місцевої виконавчої влади. Коли терпець урвався, люди звернулися до депутатів міськради. Запросили пересвідчення у тому, що ситуація складна, і представників міського управління житлово-комунального господарства. Тут не треба перекривати. Тут суть питання в тому, що є магазин «Делікат». Приїжджають, ну просто зараз цього немає, приїжджають фури, вони стають. Люди похилого віку під стінками виходять з двору. Там перекрито, от зараз, да? Ну, от елементарно, вийти людині з паличкою відсюди. Мало того, що там далі була піцерія, ну зараз її немає, будуть булочки. Вони заїжджають з тої сторони. Тобто людям взагалі пройти. Там окна кафе, машини не наставлені в час пік. Люди теж спокійно, мешканці, не можуть під'їхати до свого двору. А тепер саме основне питання, що вся вода зверху стікається і залишається тут, тому що вона вже тікає до тої лінійки, яка отам під золотом.
під магазином золота. Люди запевнили, що частково роботи готові виконати власним коштом. Представників влади просили лише за можливості посприяти і надати відповідні дозволи на встановлення стовпчиків, що обмежуватимуть рух великогабаритних вантажівок. Стовпчики ми готові самі. Поможіть, міська рада, хоч засипте нам ями, ми стовпчики, ми самі все організуємо. Головне, щоб ми його відділили, ви нам показали от сілі до сілі. Ми поставимо їх, скооперуємося в місті там, власники приміщення, там де магазин «Ділікат», ось у Махарінець, ми, ось ББ, ми самі це зробимо. Тільки дайте нам, покажіть, де ми можемо це зробити, і ми зробимо. Ну, ями-то ми засипемо, це таке, а єдине, що, щоб не затягувати його, може просто дамо дозвіл вам встановити ці стовпчики. Я думаю, що першочергово це вирівняти цю площадочку, хоча б засипати яму, а ну, в другу чергу, якось вирішимо з дозволом ОСББ і магазину поставити сюди стовпчики, щоб не заїжджали фури. В принципі, тут більше ми такого нічого не зробимо. Повністю ми його не перегородимо, бо не заїде ні швидка допомога, ніхто. А чисто для фури ми можемо відгородити, щоб вони тут не розверталися просто. Десь посередині поставити стовпчики, щоб вони під'їжджали тільки до магазину. 19 червня люди сподіваються, що знайшли порозуміння з представниками влади. Останні запевнили, що роботи з усунення ямковості на даній території розпочнуть вже у вівторок, 23 червня.